Він мріяв відвоювати рідний Крим та створити сім'ю, але навіки залишився 20-річним воїном. У північному Київському управлінні Національної гвардії рідним загиблого військового Ескендера Німітулаєва вручили орден за мужність 3-го ступеня, яким його нагородили посмертно. Последний раз я с ним даже не смог поговорить, потому что я ему зателефонував, він мне взял трубку, мабуть, у него было якесь завдання, даже не смог с ним пообщаться. Старший солдат Національної гвардії Ескендер Німітулаєв загинув у лютому під час штурму під артилерійським вогнем росіян на Лиманському напрямку. Тоді одній з найгарячіших ділянок фронту. Він мріяв, як разом з побратимами повернеться на батьківщину предків до Криму. З ними ж хоробро йшов у бій і ділився найзаповітнішим. Він хотів собі сім'ю, шукав собі дівчину, так і не знайшов. Ескендер ніби відчував, що може не повернутися зі штурму, пригадує його побратим. Тому попросив передати рідним свій годинник. Побажання воїна Максим виконав. Тепер годинник полеглого кримсько-татарського воїна Ескендера має його молодший брат Айдер. На сьогоднішній день саме такий найкращий комплімент для мене, коли кажуть, ти так схожий на свого брата. Ескендер народився в Новоолексіївці на Херсонщині, але в родині отримав справжнє кримсько-татарське виховання. Всегда видела в нем этот патриотизм, любовь к родному языку, к народу. И он очень много всегда говорил о Крыме. И я знаю точно, что его мечтой было освобождать Крым. І те, що Ескендер загинув, це не просто жертва. Це не жертва, це захист, і в тому числі нас, людей, старших, дорослих, жінок, дітей. Тобто дитина, яку ми мали оберігати, вона захищала нас. Це щось неймовірне. Офіцери та побратими Ескендера Німітулаєва наголошують, Національна гвардія не забуде подвиг кримця та не залишить без опіки його родину. Вся Національна гвардія України з цього моменту – це ваша родина. Ви можете звернутися будь-до кого, включаючи, от знаходитесь тут, є телефони, з якими ви спілкувалися через наших хлопців. І ми будемо так само раді вас бачити, надати руку помочі і зробити все можливе від нас для того, щоб вам було легше і краще. Ескендера Німітулаєва поховали 6 лютого на Київщині. На малій батьківщині на окупованому півдні Херсонщини це неможливо. А до визволення омріяної землі предків ще чимало боїв. Але побратими кримсько-татарського воїна обіцяють втілити мрію Ескендера і звільнити Крим.